Авдіївський напрямок найскладніший зараз, і ситуація дуже непроста. Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається на Авдіївському напрямку? Ворог проводить атакувальні дії, штурмові дії, штурмує в декількох напрямків. Це північ, південь, звичайно, промзона. Відбувається величезна кількість бойових зіткнень. Основне навантаження лягає зараз на отримання промзони і отримання її під нашим контролем. Віктор Муженко, генерал, який командував Збройними силами України 5 років, він, власне, сказав в інтерв'ю BBC про те, що під Авдіївкою те, що там зараз відбувається, це зараз спробую зацитувати, що фактично те, що там зараз відбувається, це завдяки героїзму і самопожертві українських військових. І, власне, дуже, що ви про це думаєте? Скільки можна на цьому героїзмі ще триматися? І які перспективи втримання взагалі Авдіївки? Ну, ми маємо боротися до кінця, боротися за кожен метр і клаптик української землі. Героїзм – це чудово, титанічна праця теж добре, але має бути своєчасне підвезене БК, своєчасно куплені дрони камікадзе, ударні дрони, розвідувальні, бо війна – це не тільки героїзм, титанічна робота, це і своєчасна логістика та довезення БК. Тому яка перспектива? Скажімо так, все може бути. Може бути так, що промзона стане сірою зоною, можливо, будуть вуличні бої, а можливо, їх не буде. Навпаки, ми будемо рухатися вперед. Тобто це все війна, і, як то кажуть, на полі битви тільки ми зможемо зрозуміти, в якому напрямку. Зараз ще раз, Авдіївка і промзона – це складна ділянка, де ворог і робить активні наступальні дії, і відповідно ми їх намагаємося стримувати. Тому яка перспектива, важко сказати, тому що ворога є, скажімо так, локальні тимчасові успіхи. Ми намагаємося це все погасити і ліквідувати ворога. Тому зараз важко говорити, яка перспектива в Авдіївці. Ми готуємося, звичайно, до найгіршого, до можливості того, що промзону перетворять на звичайну купу будівельного сміття, і там неможливо буде отримувати оборону. Але ми готуємося до всіх варіантів, як і до негативних, так і до позитивних. Пане Максиме, а ворог тим часом до своїх людей доносить те, що вони зараз в активній обороні під Авдіївкою. Як гадаєте, чому вони таке транслюють своїм мешканцям? Так, тому що сили оборони, різні бригади у форматі захисту роблять контрнаступальні дії. Що це означає? Тобто, якщо десь ворог розширив сіру зону, чи там намагається закріпитися на цій сірій зоні, звичайно, наші бригади, які відповідають за ту чи іншу ділянку, якщо це на півдні, на півночі чи в центрі, то, звичайно, ці бригади роблять контрнаступальні дії. Тобто, для того, щоб погасити потенціал для того, щоб ліквідувати і не дати можливості закріпитися москалям на тих сірих зонах, які вони намагаються взяти під себе. Тому, звичайно, вони можуть сказати, що вони в активній обороні чи в активному наступу, і це приблизно схоже на правду, тому що ми перебуваємо в такому самому становищі. Тобто, зранку ми можемо бути в активній обороні чи в глухій, а після обіду за допомогою резервів чи додаткових сил переходити в наступ, щоб наступ мається на контрнаступальні дії локального характеру на півночі чи півдні, чи, скажімо, центрі на промзоні. Тому, звичайно, ми зранку в одній, скажімо так, знаходимося ситуацією, тобто в глухій обороні, а під вечір чи навіть вночі можуть проводитися такі міні-операції по ліквідації москальні, відповідно, і вони можуть також заявляти, що вони в обороні. А яка кількість зараз російських військ під Авдіївкою? Це питання до статистів, в мене немає такої інформації.
Ми сьогодні мали і сьогодні, і кілька днів тому сподівалися зв'язатися з керівником Авдіївської міської військової адміністрації Віталієм Барабашем, але щось вже двічі в нас не виходить з ним поговорити. Розуміємо, що там неспокійно. Авдіївка, на що вона зараз схожа, якщо ви були? Ну, Авдіївка, вона схожа на то місце зруйноване. 90%, скажімо так, будівель – це будівлі, яких треба зносити під фундамент, тому що вони не підлягають вже відновленню, там, чи реконструкцію, чи ремонт. Тобто багато будівель і так вже знесені під фундамент, тому що це результати ударів КАПами, це результати ударів ракет, артобстрілів, відповідно, вся ця величезна кількість ударів перетворює це місто на купу будівельного сміття, якби ми там не хотіли. Люди залишаються в місті, десь приблизно 1400 громадян все перебувають в місті, живуть там в підвалах і так не дуже поспішають виїжджати. Ну, саме місто перетвориться і перетворюється на таку собі от Чорнобиль такий, який зруйнований під фундамент. Ми позаминулого, та здається, тижня дивилися всі відео, які опублікував режисер Олег Сінцов, який тепер воює. І, власне, в 47-й бригаді, ви, напевно, теж бачили це відео, це десь в кількох кількох кілометрах чи кільканадцятьох кілометрах під Авдіївкою, де тримають фланги. І це відео показує, якими складними є утримування цих позицій в цих посадках. І фактично неможливо без втрат ці позиції тримати. Чи Авдіївка є, чи ця ціна співмірна зі значенням Авдіївки стратегічним на карті, на вашу думку? Чи є можливість якось зменшити втрати наші? Так, зазначена бригада, вона воює на північному флангу. Має свої успіхи, має свої досягнення. Так, вони воюють, вони знищують там Кацапню з півночі. Щодо стратегічного значення Авдіївки, чи вони якісь співмірні втрати, звичайно, поки тримається Авдіївка, більш-менш, так скажемо, в безпеці, називаємо це так, знаходяться наступні міста. Це Мирноград, це Покровськ, це та сама Карлівка, невеличке село таке перед Покровськом. Тобто в стратегічному значенні, якщо ми віддамо Авдіївку, значить ми маємо готуватися до ще більших і більших руйнувань, але більших міст. Це буде Покровськ, Мирноград. Це. В стратегічному, звичайно, має значення величезне, як в обороні. Лишається Авдіївка оборонним форпостом українських сил оборони, так і як плацдарм для наступу на сам звільнення Донецька. Тобто це її близькість Авдіївки до Донецька є тим можливим плацдармом, з який можна буде наступати і звільняти українське місто Донецьк. Початок, власне, наступу великого на Авдіївку, чи на початку, чи ще в жовтні, та він характеризувався там, не знаю, великою кількістю військової техніки, колонами, і росіяни мали дуже великі втрати на початку цих штурмів масових. Зараз вони ще вдаються до таких масованих штурмів з застосуванням бойових колон, техніки великої кількості, чи це зараз тактика все-таки інакша? Дивіться, так, на початку вулиці, на початку так званого цього великого штурму, та на початку жовтня, застосовувалась техніка, тому що все-таки поля навколо Авдіївки, вони не були грузькі, і ґрунт дозволяв використовувати ту техніку. Почався не то, що сезон дощів, але земля розм'якла, вона стала така, як м'який бетон, і відповідно техніка москалів починає грузити, вони не використовують. Ну, це обоюдна така ситуація, ми теж не можемо застосовувати техніку. Єдине місце, де може москаль застосовувати техніку, це якраз та сама промзона, бо до неї підходять дороги, там все тверде покриття, і там ворог застосовує техніку. По флангах північ-південь техніка, якщо застосовується, то дуже-дуже мало, в зв'язку з тим, що ґрунти ці розм'якли, але на всіх ділянках, що на півночі, що на півдні, що в центрі, ворог
ну так достатньо сильно застосовує піхоту. Абсолютно її не шкодуючи, це для них м'ясо, яке має добігти до українських позицій, забігти в ті українські позиції, там захопити і так далі. Тому в цьому плані ворог абсолютно не рахується з кількістю потраченої чи загиблої живої сили. І відповідно зараз така тактика використовувати масово і без перестанку використовувати живі сили, застосовувати резерви, що які йдуть в атаку, в разі там якоїсь відмови, їх просто розстріляє їхнє керівництво, і тому вони, скажімо так, їм легше йти і воювати з нами, чим розуміти, що їх розставляють свої ж. А ця російська піхота, яку вони зараз засилають, вона, не знаю, як це сказати, якої вона якості? Різної, насправді, різної. Є, звичайно, просто дійсно м'ясо, яке абсолютно не навчене, але йде на загибель. А є бійці, які вже більш-менш піднавчені, плюс того, якщо вони переживають там 1-2 дня штурмових дій, то це вже матьові такі бійці, які бережуть своє життя і намагаються нас знищити. Тобто якість, як ви зазначили, піхоти дуже різна, і вона так коливається від звичайно, не знаю, від воїного чувака, якого послали там на смерть, до вже таких більш-менш матьових бійців. Ну, але це якісь, не знаю, молоді чоловіки, середнього віку чоловіки, це в'язні, це просто мобілізовані, це кадрові військові. Це всі перелічені вас.